Мої вітання у студії Ірина Хохотра. До вашої уваги інформаційний підсумок першої половини понеділка. 453 чорних мисливці виявили за рік рейдові бригади Вінниччини. За цей час лісівники зняли 800 браконьєрських петель. На порушників склали протоколи і притягнули до адміністративної відповідальності. А штрафів виписали на суму понад 90 тисяч гривень. У Вінниці збудують сучасну систему оповіщення європейського зразка, яка транслюватиме сигнал тривоги і передаватиме інформацію про надзвичайні ситуації. Систему оповіщення збудували ще в 60-х роках минулого століття. Сьогодні вона в робочому стані і у випадку екстреної ситуації може транслювати сигнал тривоги. Втім, охоплює вона лише частину міста. У 2019-му у Вінниці відреставрують пам'ятки архітектури національного значення, садибу Коцюбинського і колишній будинок гімназії по вулиці Монастирській, 4, що зведений 1912-го. Також цього року планують відреставрувати пам'ятку архітектури місцевого значення – житловий будинок залізничників. Для цього використовуватимуть технології, які допоможуть зберегти автентичний зовнішній вигляд будівель. Підкови на схід виготовили вихованці Старо-Прилуцької спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Сьогодні тут навчається 114 дітей. Ковалів до них разом із гостинцями привіз незрячий волонтер Денис Романовський. Він пообіцяв передати виковане школярами разом із малюнками і листами захисникам. Такі підкови, за його словами, врятували вже не одне життя. Любі захисники нашої України, бажаю вам здоров'я та терпіння. Я знаю, що ми переможемо ворога. Залишимося зовсім трішки. Не здавайтеся, а йдіть вперед до перемоги. Це не перший лист, який Дмитро Шклярук разом з учнями Старо-Прилуцької школи-інтернату пише захисникам України. Тож досвід у такій справі має. Я написав листа хлопцям в АТО. А що ти їм писав? Про що писав? Щоб вони перемогли, і щоб ворога перемогли. Ну, щоб повернулися живим. Такі листи діти з його школи на передову пишуть вже в 10-те, розповідає директор інтернату Юрій Косач. Для них, каже, дуже важливо відчувати себе потрібними. Деякі батьки до них дуже рідко приїжджають, і їм не вистачає тепла, не вистачає якоїсь там підтримки старшого брата, старшу сестри, саме таке. Написане та намальоване діти передають волонтерам Денису та Людмилі. Ті обіцяють особисто передати їх захисникам на сході. Цього дня вони приїхали до дітей з подарунками та влаштували майстер-клас з ковалями. Розкруті, щоб воно швидше розігрівалося і нагрівало залізо. Купували дуже таке круто. Я навіть об'яснити не можу. Сьогодні діти кували сонце із побажаннями та підкови на щастя для себе та захисників України. Процес кування завершується загартовуванням в крижаній воді. Приняли. Ковальство – це взагалі магія. Магія води, повітря, металу і людини. Тому воно все магічне. Те, що ковальство – це справді магія, повірив і волонтер Денис Романовський. Він на сході побував 23 рази. Запевняє, викована дітьми підкова врятувала не одне життя. Такий випадок був, що хлопці почепили її на свій бойовий автомобіль, на джип, якому вони виконували бойові завдання. І це, по-моєму, був 17-й рік на виході Світлодарської дуги, коли виходив 25-й батальйон «Київська Русь». Машина попала під обстріл. Під мінометний, під кулеметні черги. І сталося так, що машина отримала десь близько 30 пробоїн в кузові, але всі хлопці, хто був поруч і хто був в машині, всі залишились живі. Цю ж підкову разом з тими, що сьогодні викували діти, на початку лютого Денис Романовський повезе на схід. 30 січня їдуть наші вінницькі волонтери, ми передамо частину, і частину самі завеземо на початку лютого. 25-й батальйон в Київську Русь і в 34-й батальйон 57-ї бригади в Піски. Ольга Орел, Володимир Черніков, новини ЮА Вінниця. Екс-капітан Ниви, 38-річний камерунець Колін Гага, відтепер головний тренер команди. Рішення про це ухвалили на загальних зборах футбольного клубу. Колін Гага замінив одесита Дениса Колчина, який покинув команду після завершення першої частини чемпіонату. Вінницька Нива виступає у другій лізі національної першості та бореться за підвищення у класі. На початку лютого, за інформацією сайту команди, футболісти на чолі з новим наставником розпочнуть підготовку до нового сезону. Друга частина футбольної першості
гості серед команд другої ліги стартує вже наприкінці березня. П'яті велосипедно-стрілецькі змагання «Доганяйка» влаштували у Вінниці. Це аматорські комбіновані перегони. Окрім їзди на велосипедах, учасники стріляли з луків. Переможці визначали у декількох номінаціях – «Морозки» та «Сніжинки», «Чоловіки» та «Жінки» віком від 18 років. Найвправніші отримали спортивні призи. Детальніше про змагання у сюжеті Руслани Ткачук. Справний велосипед та захисний шолом – єдина умова для учасників п'ятих зимових велосипедно-стрілецьких змагань «Доганяйко». Зазвичай літо в нас проходить багато, літо навіть восени, багато різних велозаходів, а зимою фактично не бачимося. Це тільки що на початку січня велопарад «Дідів Морозів». І щось така з'явилась ідея, що провести такі якісь змагання і взимку. Просто можливо навіть тому й назва фани, тому що можливо на перший план виноситься не самі змагання, там перемога, участь, а просто щоб зібратися от колективом, поспілкуватися. Переросло вже у нас не один етап, а три етапи. І вже навіть такий кубок доганяйка того року вже вручали. Це фанові змагання. Їхня основна мета – активне проведення часу з однодумцями та вдосконалення навичок їзди на роверах та стрільби з лука. Любимо дуже велосипеди. Це можливість перевірити себе, перевірити свої сили, це отримати задоволення, повалятися в снігу в кінці кінців, зустрітися з друзями, провести весело час фізично, активно. Це дуже круто. На перегонах представлено дві категорії учасників за віковими групами – морозки та сніжинки, діти до 18 років, чоловіки та жінки. Я не вперше беру участь у вінницьких змаганнях, це по щоту вже другий раз. Це дуже цікаво їздити на велосипеді по всяким містам, маю навички стріляти з лука, хочу досягти призове місце. Дистанція складає кілометр. Дорослі мають проїхати на швидкість 12 кіл, діти – 6. Молодші учасники стріляють з лука один раз, жінки – двічі, чоловіки – тричі. За кожен промах до загального часу додається 30 секунд. За останні два роки, які я не перебував в Україні, це моя перша участь. Подобається взагалі такий спосіб проведення активного часу. І взагалі багато друзів, багато знайомих. Це класно, це корисно. Іноді можна відволіктись від якихось так буденних справ, просто поганятися. Переможці отримали дипломи та сертифікати на велообладнання та спортивні послуги. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак, новини ЮА Вінниця. Це все, що встигли підготувати для вас кореспонденти Суспільного. О 17:00 розкажемо ще більше. Залишайтеся з нами. Гарних новин і на все добре.